небеса блакитні, сяють з глибини, а пшеничні і житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива, це знамено рідне, злото синіва. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе та. Народ не вмер і нікому не скорився. З часів далеких відгумів піде про прадідів, відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте. Він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим. І нас із ним нікому не скорити. Сьогодні, напередодні святкування 25-ї річниці Дня Незалежності нашої держави, за указом президента України, вже вся країна офіційно вшановує головний державний символ – прапор України. Національно-державний прапор прийшов до серця нашого народу тернистими шляхами. Історична справедливість звершилася в доленосному 1991 році. 2 вересня 1991 року над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий прапор. Вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України встановлено в Україні нове свято – День державного прапора України. Урочистість з нагоди святкування Дня Державного Прапора України оголошується відкритою. Почесне право підняти державний прапор України над нашим славним містом Буськом надається захисникам вітчизни та представникам влади. Шановні рожанці, шановні краяни, ми сьогодні принесли і підняли прапор українського народу, прапор української держави. Ми сьогодні принесли символ сили і єдності українського народу. Адже якщо глянути в історію і на тернистий шлях цього прапора, то буває деколи сумно, з якими потугами став офіційним. З цим прапором йшли в бій і полягали люди. З цим прапором ми досягали перемоги. Були також поразки і знову з цим прапором. Ми констатуємо сьогодні факт, що саме під цим прапором здобута перемога і помаранчевої революції. І з цим прапором вийшли на революцію і гідності молоді люди, які також з ним вірили в свої сили, здібності і майбутнє. Саме з цим прапором наша українська армія зупинила ворога 21 століття і не дала йому можливість просунутися надалі в Україну. Я сьогодні вітаю вас цим святом Державного прапора України і побажав би, і мої бажання збігаються з вашими, щоб над нашою Україною лунав на всій території України майорів цей прапор, щоб лунав наш гімн,
І щоб на кінець закінчилися всі негаразди, які є в нашій державі, щоб перемогли українці саме з цим прапором. Я бажаю, щоб ми були всі такі міцні і єдині, як цей стяг, незалежно від і духовних переконань, і мовних бар'єрів. Ми були такі міцні і єдині, як дві частини цього прапора на всій території України. Я вас вітаю. Слава нашому знамену і слава Україні! За указом начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України та розпорядження виконуючого обов'язки начальника штабу, першого заступника командувача військ оперативного командування «Захід» від 29.12.2015 року щодо нагородження звільнених військовослужбовців, які отримали статус учасника бойових дій, заохочувальною відзнакою начальника Генерального штабу учасник АТО. До нагородження запрошується Анклевич Володимир Анатолійович. Андрусяк Тарас Степанович. Абашин Іван Вікторович. Банах Іван Зіновійович. Банах Іван Зіновійович. Бекар Володимир Іванович. Вавринів Михайло Михайлович. Богуцький Іван Іванович. Вовчак Любомир Богданович. Вовк Володимир Вікторович. Глухенький Юрій Степанович. Гоголь Андрій Ярославович. Дацьків Василь Михайлович. Дорожкін Андрій Анатолійович. Довбиш Павло Олександрович. Денисяк Володимир Миколайович. Їжак Ярослав Павлович. Демида Андрій Васильович. Дзюба Андрій Євгенович. Жук Михайло Васильович. Зайло Андрій Володимирович. Зеліско Віктор Євгенович. Закаревич Володимир Теодорович. Ільків Роман Петрович. Квасниця Василь Миколайович. Кіт Ігор Богданович. Кіпранишин Василь Богданович.
Хибало Олексій Іванович, Конзірський Юрій Орестович. Ковальчук Олег Іванович. Короляк Роман Романович. Курбет Олег Романович. Кураш Ігор Йосипович. Левків Петро Андрійович. Лущанець Володимир Зиновійович. Масло Богдан Михайлович. Мельник Роман Васильович. Міляновський Тарас Володимирович. Манус Мар'ян Мар'янович. Миколів Роман Іванович. Музика Олександр Іванович. Олійник Андрій Петрович. Петринка Володимир Михайлович. Піджарко Микола Степанович. Паталон Віталій Романович. Постолюк Іван Теодорович. Петришин Роман Петрович. Петренка Андрій Ярославович. Пришляк Тарас Богданович. Пантарський Степан Ярославович. Рак Степан Остапович. Сандак Ігор Іванович. Саламаха Ігор Григорович. Слющинський Іван Петрович. Сегін Сергій Васильович. Тетюра Володимир Романович. Савчук Степан Васильович. Сахно Степан Романович. Султанов Роман Миколайович. Троян Андрій Євгенович. Федотов Святослав Юрійович. Черемета Руслан Богданович. Шумінський Дмитро Ярославович. Шах Віталій Васильович. Чекальський Віктор Ярославович. І Яськів Мар'ян Григорович. Пані і панове, вітаю вас на наступний день нашої України. Ми будемо боронити нашу землю. Ми тут не пустимо ворога проклятого большевика. Будьте сильні, будьте сильні і будьте мурувати, як вам сказати, герої нашої України. Я би сам ще пішов, але мене вже не беруть.
Каже, дядьку вже має 90 років, я би ще по його імплант чертив, як бити москаля. Як захищати? Ми їх били і 43-го року по нинший день б'ємо. Дякую вам! Слава Україні! Великі урочисті небеса тримають гордо прапор України. Не мов би хочуть світові сказати, що ми народ великий і єдиний. Знамено не згоріло у вогні. Відбився теплий колір золотавий, щоб прославляти й далі у Борні могутність незалежної держави.